Представники надвірнянської громади різної вікової категорії, освітнього рівня, сфери діяльності, майнового стану зібралися за круглим столом для обговорення та вирішення у подальшому важливого питання – стратегії розвитку міста Надвірна. Громадський діяч Ольга Галабала познайомила присутніх із дієвим проектом «Шлях у майбутнє» на прикладі Львова і запросила до активного діалогу та співпраці кожного учасника засідання. Під час цього заходу йшла мова про ряд особливих завдань для покращення життя громади, серед яких збереження християнської духовності, розвиток освіти і підтримка культури, культ здорового і спортивного способу життя і туризм. Та все ж на першому місці залишаються такі проблеми, які силами громади не здолати, зазначив надвірнянський міський голова Зіновій Андрійович. Йдеться про загальнодержавну політику розвитку великих промислових підприємств, утримання доріг і протипаводкових заходів. По самим скромним підрахункам, для того, щоб ми могли побудувати нові асфальтні дороги комунальної і некомунальної форми власності, потрібно біля 95-99 мільйонів гривень по цінах 2012 року. І третє питання – не зможе територіальна громада, мешканці і місцева влада сама боротися з протипаводковими заходами, які також вкрай погано фінансувалися, як в 2008-му. Так само у 2010 році. Позитивним моментом названа задіяність дітей та молоді міста у різних гуртках і секціях. Але треба ще багато зробити, щоб їй було цікаво жити у Надвірній. Для цього сучасна громада має визначити, яким шляхом місто рухатиметься далі. Чи за рахунок промисловості, а чи різновидів туризму. У будь-якому випадку жителі Надвірної повинні висловити свою думку. Це надзвичайно важливо саме нам, мешканцям, сформувати оце своє бачення і запропонувати потім владі, яка фактично здійснює реалізацію і повноваження нас, мешканців, і в міській раді, і зрештою потім це так само має якісь відображення на районну раду і на обласну в тому числі, от, щоб ці рішення чи це обличчя міста, яке ми собі уявимо, якщо вся громада погодиться і депутати погодяться, і всі погодяться, щоб ми цілеспрямовано рухались крок за кроком до того результату. Надвірна місто-курорт, туристичний центр чи ринок. З цього приводу було чимало конструктивних висловлювань. На даний момент Надвірна не може бути конкурентом Яремча і Буковеля, але має свої ресурси для туристів. Надвірна має ресурси в такому вигляді, як історичний, і в такій ніші, як польські туристи. Чому? Є таке село Бистриця, де є пам'ятники польським легіонерам, куди багато поляків їздять як місце бойової слави. І тут дорога через Надвірну 100%. Є костел, і якщо для конкретно польських туристів пропонувати конкретний продукт туристичний, як маршрути щодо перевалу легіонів, тоді польські туристи можуть залишатися на ночівлю в Надвірні і щось робити. Це перший. Другий – це, можливо, такий вид, як, скажімо, подійний туризм. Вже говорили багато про замок. Якщо робити, скажімо так, щорічний фестиваль, там, рицарський чи інший, тоді люди будуть знати, що є Надвірна, є такий замок, і там є міроприємство, куди там на 2-3 дні в рік люди можуть приїхати. Отже, в якому напрямку розвиватиметься Надвірна? Наразі всі учасники круглого столу і соціального опитування зійшлися на тому, що місто має бути красивим і чистим. Це залежить від кожного з нас. А от про велике майбутнє при відсутності коштів доводиться тільки мріяти. Проте громадська організація «Воля» закликає небайдужих надвірнянців висловлювати свої думки і побажання і брати активну участь у вирішенні цього питання.